Вітаю, це Львів Медіа. Мене звати Юрій Лаврін. Продовжуємо серію інтерв'ю з українськими військовими. З офіцером батальйона «Свобода» Нацгвардії України Андрієм Іллєнком говорили про ситуацію на Бахмутському напрямку і, звичайно, не лише. Пане Андрію, вітаю вас. Доброго дня. Яка зараз ситуація на Бахмутському напрямку? Інтенсивність обстрілів чи збільшилась за останні дні? На Бахмутському напрямку все так само, як було 3 місяці назад, 2 місяці назад, місяць назад, тиждень назад, 2 тижні, а можете будь-яку дату назвати. Буде все те саме, йдуть важкі бої. Щось тут особливо розказувати, я не бачу особливого сенсу, тому що за яку посадку зараз іде бій, по-перше, не треба це нікому знати, по-друге, це вам все одно нічого не скаже. Тому, скажу так, йдуть важкі бої. Ворог намагається далі проводити наступальні дії. Ворог намагається взяти Бахмут в оточення, але в нього це не виходить, як не виходило всі ці останні півроку, поки йде цей бій, йде ця битва. Дуже складно буває, але українська оборона стоїть міцно. Пане Андрію, спілкувався з вашими побратимами, з бійцями батальйону. Казали, що вагнерівці, в принципі, замінили кадрові військові. Чи це так, чи вагнерівці все-таки ще потрапляють? Ну, вагнерівці все ще багато. Там збірна солянка, там є вагнерівці, там є кадрові військові, там є мобіки російські. Вагнерівці теж є різні, є зеки, а є професійні вагнерівці. Тобто, ну, це збірна солянка, там різні є, різні попадаються, тобто, по-всякому. І, очевидно, їхній військовий рівень теж абсолютно різний. Ну, звичайно, ну, зека ніхто ж не буде там особливо вчити, і часу на це немає, і бажання немає, тому що зек, його задача загинути швидко. Ну, звичайно, що є і більш навчені, давайте не будемо себе обманювати, тому що нам треба розуміти, що ворога його треба ненавидіти, його треба знищувати, але його не треба недооцінювати. Треба думати, що там лише одні мобіки, ну, є різні. Чи змінювалася тактика, чи вона зараз все ще міняється, чи це надалі закидування гарматним м'ясом? Ну, дивіться, гармати м'ясо – це зеки в основному, так? Тобто вони використовуються для розвідки боєм. Тобто, що таке розвідка боєм? Це коли йде якась група, яка просто, ну, по суті, самогубчу атаку і викликає на себе вогонь. І от ті, хто стоять ззаду, вони бачать, звідки йде стрільба, вони бачать, де наша оборона, як вона побудована. І вже потім наступна група, вона вже не буде їсти в лоб, вона вже буде йти більш продумано. Наскільки часто вдається проводити контрнаступальні дії зараз? Ну, по-різному. Ну, коли є доцільність, коли за цим стоїть якась, ну, дійсно оперативна необхідність. Просто так, ну, контрнаступ має мати якийсь сенс. Якщо це дійсно нам приносить якусь конкретну військову доцільність, вигоду. Просто контрнаступ заради контрнаступу, якщо він там не має якоїсь очевидної мети, нема доцільності. Тобто, коли є доцільність, да, звичайно, є контрнаступ, все це є. Я, напевно, як переважна більшість українців кожного ранку стою, відкриваю, дивлюсь втрати ворога. Сьогодні це плюс 910, якщо не помиляюся. Загалом понад 120 тисяч загиблих окупантів. А чому вони так покірно всі йдуть на убій? Я абсолютно цьому не дивуюся. Ну, тобто, не бачу тут взагалі ніякої загадки. Тому що, в принципі, давайте згадаємо історію. А я раніше якось по-іншому було, під час Другої світової війни якось по-іншому було в Росії. Ну, оці всі чорна піхота, оці всі штрафні батальйони, заградотряди.
що змінилося, чим тоді відрізнялося від сьогодні. От, мобілізовують зека, який там сидів на пожиттєвому, чи просто даже якогось там Ваньку з якоїсь там, я не знаю, задницею російською. Ну, він не так, в принципі, схильний до того, щоб не дуже цінувати своє життя і підкорятися наказам начальства. А тут ще йому і кажуть, що тебе розстріляють, якщо ти не будеш виконувати накази. Ну, в принципі, ну, знову ж таки. Як там казав товариш Троцький, засновник Красної Армії, він казав, що по правилам Красної Армії треба поставити солдата перед неминучою смертю у випадку дезертирства і невиконання наказу і там, імовірною, можливою смертю від ворога. Ну, так і діють, якщо воно міняється. Тому що, в принципі, якщо є репресивний апарат, якщо є, ну, по суті, вже тоталітарна держава, ну, вона, в принципі, людську масу перетворює в абсолютно покірне бидло. Ну, якби просто кнутом, жесточайшими репресіями, постійною загрозою смерті, людей перетворюють в бидло. А враховуючи те, що це, в принципі, більшість населення РФ в таких умовах жило всю історію, і це для них звичний стан речей. Я взагалі нічого складного в цьому не бачу. Це їхня життя. Ну, це Росія, це так завжди. Це, ну, в Росії по-іншому не буває. Абсолютно нічого не буває. Я хотів би вас процитувати. В інтерв'ю декілька місяців тому ви сказали, що вся ця війна є суцільним прорахунком Путіна і Кремля. Які саме прорахунки зробило керівництво Росії? Ну, прорахунок саме головний, тому що вони вважали, що українців не існує взагалі, що це просто фейк. Ну, я реально думаю, що от Путін, він реально все, ну, не знаю, напевно, досі вірить, ну, вірив так точно. До 24 лютого він вважав, що, ну, там, в Україні там, 80-90% людей, вони хочуть жити в Росії, бо взагалі вважають себе руськими і так далі. Що тут є тільки там якась невелика група, значить, нацистів, фашистів, які там за гроші ЦРУ захопили владу, а от абсолютна більшість населення України це просто там, майже такі ж самі руські, які живуть в Росії, які говорять російською мовою, які там повністю там, люблять Росію, і от вони тільки чекають, поки Росія прийде, то їх, значить, візьме до себе. Ну, я, звичайно, зараз грубо говорю, так? Але щось подібне, я впевнений, що щось подібне було в голові Путіна. Я думаю, що приблизно щось таке йому розповідав Медведчук, який казав, що та ну що там, яка там Україна, яка там українська влада. Все це розлетиться, як цей картковий будиночок. Тільки от треба буде сильно там один раз натиснути, все це розлетиться, всі там включуть, ніхто воювати не буде. Ну так, да, там будуть якісь там націоналістичні батальйони, які там попробують щось там чинити спротив, можливо, будуть якісь там масові заворушення там в Києві чи десь на Західній Україні. Але от там тим більше там Харків, Одеса, Запоріжжя, там, ну, Миколаїв, все взагалі там будуть світами зустрічати і так далі. Ну, я думаю, що це от реально була от абсолютно таке повне нерозуміння взагалі, що таке в принципі Україна. І повне нерозуміння реалій обставин, ну, що в Україні відбувалося, які настрої були і так далі. Це головний прорахунок, самий головний. Ну і з цього прорахунку йшли за всі інші, тобто там, ну, радикальна недооцінка українських збройних сил. Радикальна недооцінка реакції Заходу. Теж вони ж абсолютно не сподівалися, що Захід ну, відреагує так доволі жорстко і монолітно, що будуть поставки зброї в Україні, там, санкції серйозні і так далі. Тобто, ну, дуже багато факторів, які вони не врахували, вони повністю прорахувалися. Прорахувалися, тому що, ну, Путін, його там найближче оточення, вони знаходяться в полоні власних ідеологічних ілюзій. Тобто, ну, бо їм їхня ідеологія російського імперіалізму, то, а в рамках цієї ідеології України не існує, української нації не існує.
виявка цієї ідеології не можуть представити Україну як серйозного супротивника. А якщо вони відійдуть від цього, якщо вони скажуть, слухайте, Україна – це серйозний супротивник, це країна, яка там більшість населення точно не буде нас підтримувати, там в Україні сильна армія, в Україні достатньо міцний там політичний режим, не треба думати, що там держава настільки слабка, що вона розвалиться від першого удару і так далі. Якщо вони це почнуть, ну, якби визнавати, то тоді руйнується, власне, основа їхньої ідеології. Тоді взагалі, а тоді взагалі не зрозуміло, так, а для чого ця війна, якщо українці, ну, дійсно, це окрема нація, у них є своя держава, у них є своя армія, вона не є фейковою, вони дійсно готові боротися за свою країну. Так тоді і весь сенс цієї війни втрачається, тому що весь сенс цієї війни будується на тому, що вони заперечують взагалі право українців на існування, що немає ніякої України, що є просто от російська територія, яку там якимись кознями, там, починаючи з Австро-Угорського генштаба, потім там Гітлера, потім ЦРУ, масонів, там ще когось, значить, перетворили от частину території Росії в якусь там, значить, антиросію. Але все одно там абсолютна більшість людей, вони ж все одно за нас. Вони ж за нас. Там от тільки є от якісь там націоналісти, які там щось намагаються воду мути. От Захід їх підтримує, і от у всьому от їх треба якось там ізолювати, їх треба знищити. І от тоді все буде добре, Україна знову буде нашою частиною. Бо це їхня ідеологія. І якщо вони це не визнають, якщо вони кажуть, ні, послухайте, там так, там не так, там реально по-іншому все складається, то тоді взагалі руйнується вся їхня картина світу. І тому вони є заручниками своєї картини світу, цієї російської імперіалістичної. І тому вони не можуть робити адекватний аналіз. Тому вони не можуть, і тому зараз, от, наприклад, щоб виправдати, чому у них нічого не виходить, вони що розказують? Ну, вони це почали розповідати буквально там ще з квітня місяця. Що ми не з Україною взагалі воюємо, що ми воюємо з усім НАТО. Ми воюємо з усією там об'єднаним Заходом. Ну, хоча всі розуміються абсолютно маячня, тому що жодного солдата НАТО на території України немає. Воюють вони з українською армією. Да, нам допомагають, країни НАТО надсилають нам озброєння, допомагають нам, але так само, як і тому ж Радянському Союзу допомагали під час Другої світової війни, надсилали їм ландліз, так? Але на Східному фронті Вермахт воював з Червоною армією, а не з американською армією. Хай навіть в Червоній армії були там американські танки, чи запчастини, чи літаки, чи ще щось. Тобто, ну, звичайно, що це є смішні аргументи, але ці аргументи, знову ж таки, їм потрібні для того, щоб якби продовжити існувати в своїй картині світу. Що от все одно от ми не визнаємо, що є якась Україна, от все одно ми будемо далі розповідати про те, що України не існує, а є от там якийсь Запад, який за цим всім стоїть, який там з яким ми факт воює. Андрію, я читав, готуючись до інтерв'ю, ваші соцмережі, один з дописів від 5 липня. Офіційно я стаю частиною Нацгвардії України, що стало переломним моментом, через який ви, власне, долучилися вже офіційно. Ну, насправді, я би не сказав, що був якийсь переломний момент, коли почалася повномасштабна війна. Одразу ж був сформований добровольчий батальйон «Свобода» в Києві на основі нашої партійної організації, командиром став Петро Кузик. Спочатку ми існували як добровольче формування територіальної громади, тобто не в складі тоді ще Нацгвардії, а просто як добровольче формування. Ну, в українському законодавству це можливо. І тоді багато хто створював саме такі добровольчі формування, не було часу на якесь там юридичне оформлення ЗСУ чи в Нацгвардії. Просто буквально одразу ж там була змога отримати зброю і стати до оборони столиці. Потім, власне, добровольчий батальйон «Свобода» брав участь в обороні Києва і на Баришівському напрямку, і в Верхні, один з перших. Код Бучий Гостомель, звільняючи ці населені пункти. І, власне, ну, так само я тоді був вже частиною цього добровольчого формування. Потім, після того, як москалі відігнали від Києва, почалося формування, ну, власне, розуміння, що далі. Тому що далі їхати воювати на схід, а вже війна вся основна була на сході, починаючи з квітня місяця. Їхати воювати на схід в форматі добровольчого, суто добровольчого підрозділу, без офіційного оформлення,
ну, це вже було неможливо ні з якої точки зору. І відповідно постало питання офіційного якогось оформлення вже в регулярній армії. Тоді з'явилася можливість оформитись саме в Національній гвардії України, саме стати частиною 4-ї бригади оперативного призначення Національної гвардії. І, власне, батальйон «Свобода» став частиною цієї бригади. Тоді от перша група таких кістяк батальйону тоді зайшов, відправився в Рубіжне Луганської області, відправився потім в Сєвєродонецьк. Там були дуже важкі бої. І, ну, власне, цей от перехід нашого добровольчого формування складної гвардії, він відбувався в декілька етапів. І там частина вже перевела, частина ще займалася Києві там волонтерськими якимись там справами, тиловими справами, подальшого комплектування підрозділу і так далі, і так далі. Ну і відповідно тоді якраз на початку липня вже настала і моя черга, я вже тоді офіційно мобілізувався до складу батальйону в складі Нацгвардії, в складі 4-ї бригади. І, ну, з того часу вже є частина офіційна, регулярна армія. Ви пригадуєте свій перший бій, де це було, коли? Ну, перший саме от коли безпосередньо попав в бойові дії, це було ще в Ірпені, коли, ну, в березні, там, коли ще москалі стояли під Києвом, там, якби вперше попав безпосередньо в зону бойових дій, вперше попав під обстріл. Ну, це, власне, тоді відбувалося. Ну, а вже коли тоді от офіційно мобілізувався, тоді це вже було на Донбасі. Це був населений пункт Зайцево біля Горлівки. Це, ну, по суті, це теж Бахмутський напрямок, тільки південний, саме така південна точка Бахмутського напрямку. Наш батальйон там стояв в другій половині літа. І там уже безпосередньо з близької, відстані, максимально близької, вже побачив, що таке війна, безпосередньо вже на власні очі, на власні шкіри. Коли ви починали, умовно кажучи, воювати, який Андрій Іллєнко був військовим? Тому що я знаю Андрія Іллєнка як депутата, політика, політолога з освітою, ведучого, громадський діяч. Яким ви були військовим в перші дні, і яким зараз є? Як змінились за цей час? Мені складно говорити, тому що, напевно, хай інші кажуть, там, мені важко робити спостереження за самим собою. Ну, як, ну, звичайно, змінився. Досвід новий абсолютно, нові умови життя. Ну, звичайно, змінився. Можливо, в чомусь, мені складно сказати. Ви знаєте, от я от зараз щось намагаюся сформулювати якось одним реченням, в чому я змінився. Я знаю точно, що я змінився. Не знаю, мені здається, що мене війна зробила тільки людям ще. Я не знаю, в мене немає відчуття, що якось, навпаки, починаєш більше цінувати щось людське. Починаєш більше цінувати друзів, починаєш більше цінувати хороші вчинки, благородні вчинки, доброту людську. Якось для себе я би так відповів. Ну, ілюзій менше стало, звичайно, теж. Якісь такі з'явилися, ну, відчуття, що ти от зараз просто робиш те, що ти маєш робити, а далі буде як і все. Людяності і благородності в українській армії багато? Ну, звичайно, ну, українська армія – це народна армія. Це армія, яка будується саме на цьому. Звичайно, що є різні речі. Армія – це так само відображення суспільства, що хтось думає, що... От є така думка, що там от, коли говорять там ЗСУ чи просто там українська армія, то це... Таке враження, що деякі люди це виявляють, що це просто якісь інші люди, якісь просто... Ні, це такі самі люди. Це от ваші сусіди, це ваші друзі, це ваші однокласники. Це такі самі люди. Тобто, і це так само зріз нашого суспільства. Да, кращого все-таки.
кращої частини суспільства, але все-таки це теж зріз суспільства. Тут є різні люди, різні речі. Але загалом, звичайно, що українська армія, вона будується на тому, що люди чітко розуміють, що вони тут роблять і заради чого. І це дуже серйозно мотивує, це дуже серйозно, додає сил. Я попросив, аби ви описали, який є батальйон «Свобода», тому що ви політик в минулому, Петро Кузик, також. Але ж очевидно, що батальйон – це не зібрання політиків та умовних там урядовців. Звичайно, що у нас не є батальйон політиків. У нас є дуже різні люди в батальйоні. Далеко не всі у нас, більшість у нас людей, які не займалися політикою до війни і так далі, але кістяк батальйону формувався саме на основі київської організації «Свобода». І якщо взяти, зараз, щоб я нікого не забув, бо образиться, але я вам можу сказати, в нашому батальйоні, Петро Кузик, командир батальйону, двічі депутат Київради, був головою району Деснянського в місті Києві. Володимир Назаренко, наш начальник артилерії батальйону, депутат Київради. Володимир Бахняк, депутат Київради. Денис Попов, депутат Київради. Михайло Іваночко, він, здається, взагалі діючий депутат Івано-Франківський. Я зараз перепрошую, бо я зараз обов'язково когось забуду, і потім вони будуть писати, а мене не згадав, я просто зараз реально всіх не згадаю. Це я вам тільки частину назвав. Тобто, звичайно, що не всі у нас в батальйоні, це там колишні депутати і так далі. Але це, до речі, про те, що розказую, що там оцей мем, часто чуєш таке, що я піду воювати, тільки якщо там депутати підуть і так далі. Будь ласка, приходьте до нас в батальйон. У нас тут багато депутатів. Тут нафіг когось послати складно, бо пошлеш якогось депутата колишнього, звичайно. Про що ви спілкуєтесь один між одним? Очевидно, що, напевно, не лише про політику. Та звичайно, що не лише про політику сьогодні. Я взагалі відпочиваю від цієї політики зараз. Я вже про все, що завгодно спілкуємося, як і всі інші люди. Людина потребує якогось відволікання, і якщо є можливість, там якась вільна хвилинка поспілкуватися, щось поговорити, відволіктись, то буде і сміх, будуть жарти, будуть і підколки, і все, що завгодно. Чи маєте хоча б трохи часу, щоб відпочити? Чи настільки інтенсивні зараз бої щодо відпочинку? Аж ніяк. Звичайно, що війна – це не місце для відпочинку. В принципі, не треба шукати комфорту, не треба шукати якихось санаторних умов. Але будь-яка людина, будь-який живий організм потребує якогось відпочинку. Тобто, якщо є можливість десь, умовно кажучи, поспати на годинку більше, чи почитати книжку, чи подивитися якийсь фільм з телефона, чи просто поговорити з рідними, чи просто з другом, з побратимом поспілкуватися, то це треба робити. Тому що, по-перше, відпочинок все одно потрібен. По-друге, війна – це теж життя. От як воно парадоксально не звучало, але війна – це теж життя. На війні треба жити. Треба жити на війні. Це дуже складно, але треба знаходити в собі сили жити на війні, продовжувати жити. Життя не повинно закінчуватися. Постійно треба знаходити щось, що тобі додає сил, що тебе підтримує. Треба завжди знаходити якийсь позитив, треба завжди шукати щось хороше. Це дуже складно часто буває, але це необхідно робити, бо інакше можна, назвемо це так, перегоріти. І це погано. Тому це завжди треба робити. І життя ніколи не закінчиться. Я, до речі, знаєте, я, можливо, продовження вашого запитання, скажу так, що, наприклад, я не говорю зараз про всіх. В інших військових може бути інша думка, я її поважаю, я нікому нічого не нав'язую. Я, наприклад,
мені абсолютно все одно, що там розповідати, от, от хлопці там воюють, а от ми в Києві, чи от, а ми бачимо, що в Києві, там, чи, чи в Львові, чи ще десь хтось там танцює, чи там кафе сидить, от чесно, мені абсолютно все одно. От я, наприклад, не вважаю, що це якась страшна проблема, що там молодий хлопець, молода дівчина пішли в кафе, чи десь там потанцювала. Так, да, якщо це там приходять якісь рамки, якщо це робиться якось, ну, з якимось викликом, чи в якомусь дуже негарному контексті, чи якось так дуже показово, то, напевно, це не гарно. Але, в принципі, життя триває. І ми, в тому числі, тут для цього це все робимо, щоб життя продовжилося. Щоб створювалися нові сім'ї, щоб народжувалися діти, щоб життя йшло вперед. І людина не може весь час, от просто день в день, місяць через місяць, рік за роком знаходити в стані постійного угрюмого стресу. А війна до цього спонукає. Ми розуміємо, що війна затягує оцим негативом. І треба розвантажуватися. І повірте, коли у нашого там підрозділу будуть якісь вихідні, ми теж будемо відпочивати. Ми теж захочемо піти в кафе, да, ми там будемо вести себе цивілізовано, бо ми завжди на цьому наголошуємо, що для нас важливо підтримувати честь українського військовослужбовця, але ми теж будемо відпочивати, і це теж нормально. Тобто я не вважаю, що зараз українці, ще крім всіх наших проблем, які зараз у нас є, ми ще маємо один одного перегризти, що ага, а от він там, бачите, він там пішов в кафе, а цей посміхнувся. Як він сміє посміхатися, він має ходити тільки весь час от такий суровий і набундючений, а тут він посміхнувся, все, він тепер наші не любить України. Ну, це свіжо. Я вважаю, що там треба трошки оцей градус взаємного хейту безпричинного. Його по ділу, да, якщо за діло, якщо ідіот в новорічну ніч запускає фейерверки, за це треба, ну, реально... Ну, я не знаю, що за це треба робити, ну, щось з цією людиною, треба щось з нею не то, вона ідіот хоче. Але якщо людина там просто десь відпочиває, я не бачу все ніяких проблем. Пане Андрію, не можу не запитати конкретно щодо вас, якщо можна про це говорити, які функції та задачі виконуєте ви на фронті? Ну, виконую різні задачі. Ну, взагалі, я є офіцером, який відповідає за роботу з особовим складом. Це доволі багато питань, дуже різних. Я зараз всі перераховувати не буду, але ну, все, що от можна включити в поняття робота з особовим складом, от все, що ви можете собі уявити, от, в принципі, все по цій категорії підпадає. Чи слідкуєте з побратимами за новинами щодо надання зброї останнім часом, тому що потенційно мали би мати вже і леопарди, і навіть на літаки американські натякають. Чи за цими новинами вдається слідкувати, чи ви це робите? Ну, слідкуємо, звичайно, наскільки це можливо, і ніхто там на собі весь час там, не моніторить кожну хвилину. Але, звичайно, якісь ключові новини ми знаємо. Ми ж не знаходимося в інформаційній ізоляції, слава Богу, є Starlink, є можливість читати новини, усі ці телефони. Звичайно, читаємо, якщо є якісь хороші новини, звичайно, це позитивно, це підтримує наш дух. Слідкуємо, звичайно. Вся ця зброя, яка потенційно має надійти, полегшить нам справу на Бахмутському напрямку? Да, звичайно, полегшить, ну а як ж? Зброя ж для цього існуєш. Полегшувати нам життя і поскладнювати життя нашим ворогам. Раніше ми вже сьогодні говорили про так, про Росію, про керівництво, а умовно кажучи, зміна керівництва чи смерть керівника, а вона якось змінить цю війну чи припинить, умовно кажучи, от піде Путін, стане Шойгу. Що це для нас? Ну, якщо так говорити, то дивіться, ну, по-перше, сидіти на це розраховувати як на план, що от наш план полягає в тому, що ми чекаємо, коли помре Путін, ну, це не план. Абсолютно згоден, абсолютно. Це нам може бути просто бонус, да, от ми не чекали, а тут хопа, нам бонус підкинули, і Путін здох. І це прекрасно, звичайно.
В чому я бачив в цьому однозначний плюс? Те, що Путін, він вже там скільки там, 25 років майже чи скільки там, з 99-го року він при владі в Росії. Він фактично випалив там, ну, все політичне поле, він побудував, ну, по суті, одноосібну диктатуру. Оці всі його шнурі, які там біля нього, вони всі, ну, самі по собі є ніхто і ніщо. І їх саме тому по такому принципу він і підбирав, щоб це не були йому потенційні конкуренти. Тобто це просто, ну, абсолютно от, смішні фігури, типу Медведєва там якогось і так далі, того Шойгу, там, якого ніхто не поважає в самій Росії, його називають там фанерним маршалом, клоуном і так далі. Він дійсно виглядає клоуном, є клоуном. Тобто все це, ну, якби говорить про що? Про те, що коли Путін здохне, то в Росії розпочнеться велика турбулентність, в Росії розпочнеться боротьба за владу, тому що немає там очевидного якогось наступника і не буде, тому що сама система влади побудована Путіним. Це як за часів Сталіна було, у Сталіна теж не було наступника. Тобто, і тому після того, як Сталін помер, почалась багаторічна боротьба за владу в Кремлі, тому що не було, ну, якби, зрозуміння, хто ж має бути після нього. Так само і буде після Путіна. Тобто не буде якогось такого, що ага, от все, Путін помер, ну, значить, все, от, там, наступний оце. Буде боротьба за владу, будуть різні групування. Це може вилитися все, що завгодно, аж до громадянської війни в Росії, а передумови для цього є. Тому це, безумовно, зіграє нам на користь. Ну, тобто, однозначно, тут навіть нема про що говорити. А з іншого боку, звичайно, що проблема не лише в самому Путіні. Тобто, звичайно, що проблема не в Путіні як такому, а проблема в Росії, проблема в російському народі, проблема в їхній культурі, в їхній політичній культурі і так далі. Тобто Путін не виник ж сам по собі. Путін виник як ну, фігура, яка на певному етапі отримала величезну підтримку в Росії. Да, зараз, можливо, він вже не такий популярний, ну реально. Там, не розумієш, там якісь запитування, але це таке. Це в тих умовах, які зараз в Росії, ніяких реальних соцопитувань бути неможливо. Ну, але от якщо брати там на початку свого правління, то він мав велику підтримку в Росії. А чому? Тому що він говорив про те, що хотів чути більшість росіян. Він говорив про мочить в сортирі. Він говорив про те, що там, ну, ми маємо підняти там Росію з колін. Він вже тоді там говорив про те, що там, по суті, російська, точніше, Радянський Союз, там, розпад Радянського Союзу, це найбільша катастрофа і так далі, і так далі. Тобто, ну, він показав, що він російський імперіаліст, і, власне, в цьому його основна ідея. І це підтримали абсолютно більшість мешканців Росії. І зараз так само його продовжують терпіти. Попри все, що він робить, можливо, вже там його не люблять, але його терплять, його бояться. Тобто, фактично, з його владою більшість погоджується. Тому, звичайно, що я не вірю в те, що без докорінного докорінної деконструкції самої Росії, без її розпаду, без появи багатьох нових незалежних держав на місці колишньої Російської Федерації, без, ну, по суті, денацифікації Росії, говорити про те, що в Росії може бути якась нормальна влада, ну, абсолютно нереально. І те, що прийде на зміну Путіну, не буде краще за Путіна, це майже точно. Можливо, це буде навіть в чомусь гірше, тому що, ну, потім уже в результаті. Я ж кажу, спочатку все одно нам буде плюс, бо там буде боротьба за владу і внутрішня нестабільність. А потім може бути все, що завгодно. Може прийти просто якийсь більш адекватний, більш молодий, але, по суті, такий же самий подонок, як Путін. Просто Путін вже реально підпадає в маразм. Він реально вже неефективний. Він реально, ну, він живе, він реально такий, ну, старий совєтський кегебіст 70-80-х років, який не вміє користуватися інтернетом, який реально там, ну, тому він відставить життя, от, навіть просто, якщо брати, я зараз не оцінюю там, що він кривавий ублюдок, а просто, як особисто, він відставить життя. В нього вже реально починається, видно, що там він хворий, блін, що в нього якісь вже проблеми, навіть ментального якогось характеру і так далі. Це його параноя, що він там боїться заразитися грипом, що він там відгороджується цими всіма столами. Ну, тобто він виглядає навіть вже, ну, якось несерйозно, навіть в якійсь мірі. А якщо прийде якийсь там молодший його років на 30, та, який буде там набагато більш адекватним в якомусь такому сенсі, але при цьому таким же ж самим
ну, подонкам, упорьом і ублюдкам, то нам ще важче з ним буде. Якщо тим більше, там ще взагалі уявіть собі катастрофу, що якщо в Росії до влади прийде не такі корупціонери. Ну, Путін вже реально корупціонер страшний, тобто він реально помішаний на грошах, він будує собі ці маєтки за декілька мільярдів доларів, він реально все краде. А уявіть собі, що там ще якийсь з'явиться, який не буде красти. Дай Бог, за корупцію в Росії завжди, це те, що має бути в Росії номер один, це бережемо російську корупцію. Це просто от, на неї треба клінки з корупціонерів в Росії збивати, бо це наші головні союзи. Я правильно розумію, без денацифікації, без конкретного переформатування Росії, навіть умовно кажучи, відхід до кордонів 91-го року далеко не гарантує Україні, умовно кажучи, давайте називаємо це так, спокійного життя в майбутньому. Ні, звичайно, буде, поки буде існувати Росія в форматі імперії або небо імперії, буде війна, ну, однозначно. І, можливо, будуть просто перерви, може бути період холодної війни, може бути період якогось відносного затишшя, може бути період, ну, коли вони будуть зализувати рани, відновлюватися. І тому я вважаю, що тут, ну, в нас зараз є історичний шанс, от реально, в нас зараз є історичний шанс добити цього Франкенштейна, добити цю імперію. І якщо ми цю роботу не завершимо, треба просто розуміти, що пройде 5 років, 10 років, 20 років, 30 років, буде знову війна. І навчившись на поразках цієї війни, вони до неї підготуються набагато краще. Було то і наступної війни. Тому нам не треба в жодному разі, ну, зупинятися зараз на півдорогу. У нас є унікальний шанс довести цю справу до кінця повним розвалом Росії. І саме таку ставку, саме такий план ми повинні ставити. Пане Андрію, хотів би, як до колишнього політика, такий короткий бліц. Я все таки дивіться, я уточнюю, я не колишній політик. Ну, давайте так, я зараз військовий, я зараз політикою не займаюся, але я не колишній політик. Я політики нікуди не йшов. І з'явившися війна, і я в політику повернусь. Так що, хай буде так. Не треба казати, що я колишній політик. Я з політики не йшов. Політик, який взяв академвідпустку, можна так назвати? Хай буде так. Чи є політик, який під час війни вас найбільше розчарував? Та якось ні, я не знаю, нема того, що мене більше розчарував. Я кого вважав лайном, то є лайном. Скажімо, розчарування, якщо ти когось вважав лайном, а він ще більше показав себе лайном. Це лише підтвердження факту. А всі решта, я не можу сказати, що хтось мене там страшно розчарував. Ні, нема такого. А є хто навпаки приємно здивував? Ну, якщо говорити відверто, якщо не зараз, я розумію, що у нас будь-яка згадка двох прізвищ, вона завжди викликає там дуже різні реакції, це згадка прізвища Зеленського і Порошенка. Але я, як людина, яка не голосувала за Зеленського, ну, ясно, що не в першому і не в другому турі, можу сказати, що особливо в перший період війни, звичайно, Зеленський мене позитивно здивував. Це я просто мушу це визнати, тому що в мене були на початку особливо його президентства певні побоювання і багато питань було потім і все решта, але ну, він показав, що все-таки він мужик духовитий, тут однозначно. Це не знімає якісь інші питання, але цей момент, ну, да, приємно здивував. На сам кінець, що нас чекає? Нас чекає попереду ще дуже багато боротьби, дуже багато надзвичайно важких днів і надзвичайно важких місяців, але в результаті тільки перемога. Пане Андрію, дуже дякую вам за розмову. Я дуже дякую, що ви бережете нашу країну. Я бажаю вам якнайшвидше повернутись до політики. Бережіть себе, бережіть побратимів. Ми вас всіх чекаємо. Дякую. Дякую за розмову. Про ситуацію на Бахмутському напрямку, про те, що нас чекає та що чекає на Росію, говорили з Андрієм Іллєнком, офіцером батальйону «Свобода» Нацгвардії України. Дивіться «Львівмедіа», підписуйтесь, коментуйте та ставте лайки. Побачимось.